Тернополянин Юрій Решетуха по місту пересувається на велосипеді. Каже, відтоді, коли вимкнули вуличне освітлення, їздить тільки вдень. Ні ліхтарика, ні світловідбувачів чоловік не має. Чув, що таке є, але я ним не користувався, тому що я вночі не їжджу. Воно недавно з'явилося, буквально пару днів. Я по радіо чув, що є. А це Наталія Зола. Вона не має світловідбиваючих елементів, адже, каже, не було потреби їх використовувати. Ми не ходимо вночі, ми ходимо тільки вдень, коли ще світло пора. Ставатися будемо, так? Напевно, на велосипед можна. Він коляски. Це чим ми ще користуємося. Школярка Дарина Стефанів переходила дорогу разом з бабусею. Це не те, що освітилися вночі. В школі розказували, що коли переходити дорогу, потрібно мати такі штучки. Зоряна Тернопільська намагається увечері залишатися вдома. Зазвичай переходить дорогу так. Дивилась направо, наліво, чи немає ніде машини. Переходила дорогу. Дбає про безпеку домашнього улюбленця на дорозі Ольга Шибиста. Дівчина придбала йому спеціальний одяг. Сама ж Оля, коли переходить дорогу у темний час, використовує ліхтарик. Маємо спеціальний ошейник, який світиться, і також маємо костюмчик з світловідбиваючими елементами. Фонариком ось так махало, і мені зупинялося. Щоб виділити себе, на дорозі вночі потрібно носити світлий одяг, використовувати світлоповертальні наліпки, браслети, брелки, каже патрульна поліцейська Олеся Мілковська. Рухатися потрібно, якщо є тротуари, лише по тротуарах, якомога правіше. Якщо немає тротуарів, а є пішохідні доріжки, тоді по пішохідних доріжках. Якщо немає ні тротуарів, ні пішохідних доріжок, і ви знаходитеся поза межами населеного пункту, вам в обов'язковому порядку, як пішоходам, крім того, що потрібно виділити себе на проїжджій частині, потрібно рухатися навпроти руху транспортного потоку. В обов'язковому порядку, якомога правіше до проїзної частини. За словами Олесі Мілковської, за останній місяць сталося дві аварії за участі пішоходів. Одна з них – смертельна. Анастасія Кисіль, новини на Суспільному, Тернопіль.